Привіт! До вашої уваги презентуємо новий та амбіційний проект «Вайн Емоушн». Кожен із нас – це загадковий всесвіт, де ілюзія поєднується з реальністю та навпаки, де кожна мить є згадкою про тих, хто поруч, і тих, кого вже не повернути. Я безмежно і щиро дякую усій своїй дорогій команді за вашу теплу підтримку, розуміння, терпіння, віру у щось нове, а головне – за вашу любов. Вдячний усім тим, кого я знаю, за те, що ви є. Адже кожен із вас, хтось більше, хтось менше, дарує свій неповторний імпульс, що надихає, і своїм впливом робить життя таким, яким воно і є, цікавим та повним несподіванням. Мета проста – творити для вас і нагадувати, все, що робиться, робиться тільки на краще. Як би це пафосно не звучало, радійте кожним своїм проблемам, адже саме вони – це ті друзі, які будуть з нами завжди і до кінця. Отож, будьте собою, любіть, щоб бути коханими, бо тільки тоді у всіх нас буде все завжди нормас. До зустрічі, мої дорогі.